Тутки. Всім привіт! Мене звати Тута, і ви на каналі «Веселі саморобки». А це моя подруга Нюся. Привіт, друзі! До речі, на каналі «Веселі саморобки» вас вже майже 50 тисяч. Уявляєте? Дуже вас люблю всі-всі-всі. А сьогодні ми нічого майструвати не будемо. Час подорожувати. Тим паче, що нас запросили на фан-зустріч у дитячий табір «Бригантина» у місті Скадовськ. Ми вже речі зібрали. А щоб нам було веселіше, запрошуємо вас з нами. Поїхали!